Ми разом з нашими західними партнерами прийняли рішення щодо зміни підходів приватизації Одеського припортового заводу. За інших обставин, наступний український олігарх став би власником Одеського припортового заводу. Ні, це повинна бути тільки прозора система продажу і, в тому числі, чесне ціноутворення. Тому що за попередньою оцінкою 5% пакета акцій Одеського припортового заводу, таке законодавство, оцінили аж в 38 мільйонів гривень. Це при тому, що вони мінімум коштують 50 мільйонів, тому що 10% ми вважаємо, що повинно коштувати близько 100 мільйонів доларів. Але ринок визначить, яка буде остаточна вартість Одеського припортового заводу і інших об'єктів приватизації.